Татра-Юг – український виробник трамваїв, що базується в Одесі. Виробничі потужності – у Дніпрі, на Південмаші. Сам зразок цього виробництва вночі могли бачити дніпряни, розповідає заступник директора фірми Володимир Романюха. Втім, зроблено, як з'ясувалося, не для Дніпра. Нещодавно компанія виграла тендер на поставку 20 трамваїв для Києва. Контракт мають реалізувати до 2022 року. Наразі випробовують в умовах міста. Інтересен він тим, що, во-первых, це трамвай большой. Всего 260 пассажиров, из них 59 сидячих мест. Для Киева такие трамваи как раз очень приемлемые. Плавный ход, в чем мы убедились, проводя вот сейчас испытания сертификационные. Вот, плавность хода, комфорт. Программа испытаний, ну, мы планируем в течение там, 2-3 недель закончить. Пассажиры не имеют права находиться внутри подвижного состава, так как он не введен в эксплуатацию и так как он не сертифицирован. Он будет грузиться песком, то есть это будет имитировать как бы полную загрузку трамвая. Чи з'являться трамваї місцевого виробництва у Дніпрі, чіткої відповіді очільник транспортного департаменту дати не може. Передусім, треба відремонтувати колії. Зі 172 кілометрів шляху 52 в аварійному стані. Бушные трамваи мы покупаем в рамках того, что они уже сразу эксплуатируются на наших путях в существующем состоянии. В данном случае это комплексное решение, то есть это приобретение новых трамваев, но при реконструкции, полностью реконструкции пути. В данном случае купить эту машину и уже поставить на путь не предоставляется возможным. Они находятся немного в другом уровне требования к себе состояния пути. Плани закупити нові трамваї не відкидають, доповнив Ігор Маковцев. Наразі розглядають декілька варіантів з Туреччини, Китаю та вітчизняних виробників. Зараз ми ведемо такі плотні переговори з Європейським банком реконструкції та розвитку, і там озвучується сума общого кредиту порядка 70 мільйонів євро. Городський совет планує повністю реконструювати трамвайний путь 19-го маршрута трамвая, і, відповідно, туди ми плануємо закупити новые трамваи. Потому мы уже заранее присматриваемся к возможным производителям. В плане технического решения, то есть конструктивного решения этой машины, пока мне все нравится. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.